вітаю! Я, Анна Домбровська, запрошую вас до свого розсадника. Бажаєте дізнатися секрети ефективного розсадництва та вирощування рослин? Ну, звісно ж так. Тоді ходімо зі мною! Весна. І тому сьогодні будемо говорити, як правильно підготувати рослину жимолості до нового сезону. Що таке жимолость? Це ягода, яка прийшла до нас з Північної Азії, так, і з Канади. Це ареал її поширення. Вона в нас в Україні, скажімо так, тільки набирає обертів, і багато хто про неї мало знає. Да? Це відбувається тому, що в Україні тільки північна частина і західна придатна для вирощування цієї культури. Тож сьогодні ми поговоримо про особливості цієї культури, її корисні властивості і, звичайно, як її розмножувати і як підготувати маточні рослини до розмноження. А чим же ж корисна ця ягода жимолості? Ну, по-перше, це найперша ягода, яку ми збираємо в полі, якщо ми не беремо до уваги, звичайно, тепличну ягоду. Тобто, кінець травня місяця, і ми вже можемо сміливо йти на грядку і їсти цю корисну ягоду. В цей період, кінець травня і взагалі весна, це час, коли нашому організму дуже бракує вітамінів. Уявіть собі, що одна ягода жимолості має цілий ряд вітамінів групи В, групи К, вітаміну А. Також в ній знаходиться такий рідкісний елемент, який називається селен. Він дуже важливий для відновлення і для регенерації нашого організму. Чому вона називається жимолость? Тому що вона складається слово «життя» і «молодість». Вона відновлює наш організм і наповнює його тими корисними речовинами, які так необхідні нашому організму. Жимолость поділяється на два типи основних. Це декоративна жимолость і їстівна. Бажано їх не плутати, тому що декоративна жимолость, вона є отруйною для людини. Це рослина дуже красива і вона є плетучою. Тобто сплутати її зі звичайним кущем дуже важко. Жимолость голуба, як її називають, це прямостоячий кущ. Він висотою буває від 1,20 м до 2 метрів. Ця ягода прийшла до нас з півночі. Отже, вона любить прохолодну погоду, вона любить доволі рясне зрошення і також дуже багато добрив. Тобто, чим більше її кормити, тим буде і кущ краще, і, відповідно, ягода краща. По зимостійкості. Напевно, немає серед ягідних культур настільки зимостійкої культури, як жимолость. Вона витримує морози до мінус 35 градусів, а окремі навіть сорти і до мінус 40. Тому на зиму ви з нею абсолютно нічого не робіть, не вкривати, ні застеляти, нічого цього робити не потрібно. І це величезний плюс для цієї рослини. Де її саджати, цю ягоду? Це потрібно, щоб була відкрита сонячна ділянка. Якщо це буде на півтінь, то, відповідно, ягода буде дрібнішою і кислішою. Жимолость може рости на суглинистих і глинистих ґрунтах. Також pH ґрунту може коливатися від 5,5 до 7,2. Навіть такий момент, що жимолость любить більш лужні ґрунти і регулярний полив. Ще один момент, який також важливо врахувати, це те, що цей кущ може плодоносити до 20 років. Якщо говорити про врожайності жимолості, то це все залежить від сорту. Це при умові, якщо ми дуже добре за нею доглядаємо. В середньому можна зібрати 2,5 до 3 кілограмів ягід з куща. Це якщо рослина ваша вже в 5-7 років, вона висотою десь 1,5 метра. Тобто це здоровий, хороший кущ. Але є такі сорти, які навіть при повній своїй продуктивності дають не більше 2 кілограмів. Цю особливість також потрібно врахувати при виборі сорту.
Жимолость, ну, як будь-яку культуру ягідну, так, ділять на дві групи. Це сорти для промислової посадки і сорти для хобі-ринка. Чим вони відрізняються? Зазвичай сорти для хобі-ринка, вони більш солодші, вони більші. Промислові сорти, вони характеризуються, що вони смачні, більш всього до нейтрального смаку, тобто не мають вираженої кислинки, чи навпаки якогось там ванільного смаку, чи занадто солодкий. Ні, вони звичайного такого смаку, який люблять більшість населення. По-друге, вони мають хорошу транспортабельність, тобто вони можуть зберігатися без холодильника 2-3 дні, а з холодильником до 2 неділь. На сьогодні основними сортами це є канадська селекція сорти Boreal Beauty, Blizzard і Boreal Beast. Також сорт Aurora. Якщо говорити про хобі-ринок, ну там вже взагалі там дуже багато сортів для хобі-ринка існує. І в цілому, якщо розглядати жимолость, найширший спектр сортів, що я знаю. Тільки в Азії їх нараховується більше 1500 сортів. І більшість з них є якби своя особливість. Хочу також звернути вашу увагу, що от рослини жимолості, вони найперші просинаються весною. Тому найкраща посадка, час посадки жимолості – це осінь. Тобто ви берете кущ, наприклад, 2-3-річний, саджаєте восени і вже в травні місяці можете збирати з нього плоди. Але це не означає, що його не можна садити весною. Нашому розсаднику ми пропонуємо саджанці жимолості з закритою кореневою системою. Що це означає? Тобто ви можете саджати її круглий рік. Така рослина добре переносить транспортування і при пересаджуванні її в ґрунт в неї немає стресу. Тобто вона гарно себе почуватиме при пересадці. До речі, її можна саджати не тільки в ґрунт, так? Якщо у вас немає присадибної ділянки, ви можете посадити її у контейнер, наприклад, літрів так 50, з торфом нейтральним, і вирощувати його в себе на терасі. Звичайно, це потрібно регулярний полив дотримуватися, живлення, так само захищати від хвороб і шкідників. Що потрібно врахувати, розмножуючи жимолость для подальшого продажу, да, і реалізації саджанців? По-перше, це ліцензія на розмноження цих сортів. В Україні ви можете її взяти у Краснокутській дослідній станції. На базі цієї станції виведені два чудових сорти української саме селекції – це Алісія і Спокуса. Можна взяти там ліцензію і вже після цього розмножувати ці сорти. Ті сорти, які не захищені авторським правом, відповідно, ліцензії брати не потрібно. Отож, підсумовуючи це все, можу сказати, що жимолость, вона заслуговує на місце у вашому саду. Я всім рекомендую її висаджувати, куштувати. А зараз я хочу вам розказати про корисні поради по весняному догляду жимолості на плодоношення, а також на маточних кущів. І, звичайно, розкажу секрети по розмноженню цієї культури. Ми знаходимося на плантації жимолості їстівної. Цим кущам уже 5-й рік. Вони були посаджені 2-річними саджанцями. Відстань між кущами 1 метр. Друга порада стосується обрізки. Так як жимолость – це дуже рання ягода, і відповідно кущ розвивається дуже рано, обрізати я його рекомендую десь у лютому місяці. Зараз на вулиці початок березня, і ми бачимо, що вже бутони починають розкриватися. Це трішечки вже пізнувато для обрізки, тому краще робити її раніше. Традиційно починаємо кущ обрізати з нижньої частини. Ми будемо видаляти всі тоненькі і невеличкі пагони. Перше і головне, що потрібно при обрізці, це освітлити центр куща. Тому що якщо буде тут темно, то відповідно ягід там не будуть, або вони будуть дрібненькі і будуть дуже довго визрівати.
Тож ми починаємо. Знаходимо тоненькі, маленькі пагінці, які менші 30 см, і зачищаємо їх на висоту 40 см від основного куща. Я зачищаю всі тоненькі пагони, які мені не потрібні. Залишаю тільки ось такі товстіші, так? У мене їх тут достатньо багато, тому я можу всі тонкі оці вирізати. Якщо знизу обрізали, піднімаємося по гілках доверху на сантиметрів 40-50 і зачищаємо бокові. Щодо основних пагонів, зверніть увагу на ті, які на півлежачому стані. Їх обов'язково потрібно видалити, навіть зважаючи на те, що в нас достатньо основних пагонів. В нижній частині ми все зачистили, тепер переходимо до верхньої її частини. Наша задача у верхній частині куща полягає в тому, щоб розрядити оці пагони другого порядку і сформувати врожай, який нам потрібен. Наприклад, я забираю пагони, які йдуть всередину куща, це обов'язково, і відрізаю верхівку пагона, так як він уже відплодоносив, і відповідно урожай тут буде слабший. Так ми проводимо цю операцію з кожною гілкою на кущі. Ми закінчили обрізку жимолості на плодоношення. Тепер я вам дам поради, як доглядати за маточними насадженнями. Ми знаходимося на маточнику жимолості. По-перше, маточник садиться через 50-30 см кущик від кущика. Цьому насадженню вже років, так, напевне, 8. Але тим не менше, кущі маленькі. Чому? Тому що ми їх кожного року ріжемо на черенки. Ми обрізаємо цей кущ на сантиметрів 15 від ґрунту. Кожен пагон. Не залишаємо жодного пагона на стеблі. Так як брунька вже пішла в ріст, то вкорінення вже майже не відбудеться. Тобто, якщо навіть ми їх посадимо, відсоток вкорінення буде дуже малий. Тому в такий час вже ми їх просто викидаємо, ці череночки. Цей кущ жимолості маточний вже є досить старим, тобто йому вже біля 8 років. Тому, я думаю, на наступний рік вже варто буде провести омолодження цього куща. Як воно відбувається? Ми вирізаємо більшу половину куща не так високо, а ближче до основи, щоб забрати оці такі старі гілки, які йдуть з середини куща. Це дасть змогу від кореня пустяться нові пагони, більш свіжіші і якби молодші. І, відповідно, сам кущ пройде омолодження. Також в мене є для вас ще одна порада, як можна розмножити жимолость, якщо у вас немає теплиць і у вас немає змоги вкорінювати черенки. Якщо у вас на присадибній ділянці росте кущ жимолості, ви можете зробити з неї відводки. Потрібно нахилити пагін, здоровий міцний пагін, до землі. Прищепити його скобою так, щоб він був у горизонтальному положенні. Весною почнеться активний ріст і з кожної брунічки піде пагін. Коли ці пагони досягнуть 10 см, ми засипаємо нижню частину торфом або землею, рихлою землею. Коли вони підростуть, ми ще додаємо землі. І таким чином на осінь у нас вийде пагін, з якого будуть до 10 штук відводків. Восени ми його розкопуємо, розрізаємо стебло, і в нас виходять здорові і гарні живці. Отож, користуйтеся моїми порадами, і нехай ваш сад квітує!